Вітаю вас. Приємно, що вас цікавить моя історія. Це історія про пренатальний вплив чорнобильської радіації на вагітності. І чому ця історія, я думаю, важна? Тому що, хоч правда, що Чорнобиль розпочався в 1986 році, факт є, що це далі продовжується, і тому довгобіжне дослідження є необхідне. І також це дуже важне, тому що найбільша занедбання частина впливу Чорнобиля – це є вплив на дітей. Я пропоную розказати вам мою історію коротко і хронологічно, тобто в форматі вадимекум. Історія починається з початком Чорнобиля в 86-му році. І хоч я дуже був зацікавлений в цьому питанню, я зрозумів, що поки совєтська влада мала контроль над Україною, підхід до цього питання був неможливий, через те, що дані були неточні, неправдиві і доступ був обмежений. Але вже в 1990 році було видно, що буде імплозія большевицька і що Україна правдоподібно буде незалежна. І тому ми дістали грант, щоб мати зустріч експертів під час світової конгресу світового генетики людини, який відбувся в 91-му році. І ми цю зустріч зорганізували точно в День Незалежності України в 91-му році. Тут з'їхали спеці цілого світу, і цей грант дозволив нам запросити представника з України професор Ігор Барілак, знаний тератолог, і професор Лазюк з Білорусі, який вже студіював ВАДи, які він зауважував в недоношених і мертвих дітей. Крім того, прийняв участь професор Ніль, бувший шеф студії Хірошіма-Нагасакі, професор Воркені, який є фундатор модерної тератології в медицині, тут є його рисунок Хірошіма, де є тіні без людей, і багато інших. Після того зацікавлення в тематиці розбудилось, і мені було дуже приємно виступити перед Конгресом Америки більш-менш рік пізніше. І тут можна прочитати, в чому була розмова. Ну і в 96-му році вже зацікавилась велика фундація, про яку я розкажу більше в додатку, але факт є, що на підставі їхніх зацікавлень було можливо приїхати до України делегацією всяких спеців і домовитись з Міністерством охорони здоров'я України, як створити план і як можна його здійснювати. Це все буде в додатку. І в додатку будуть всі дані, реферати, скидки, літературу і так далі. Так що, як хочете зрозуміти глибше про що і як ця історія починалась і чому вона кінчилась на цьому, що я вам розкажу, тобто Omninet мережа України, і чому вона така є, чому і чому так довго це забрало, це зусилля. Перед тим, як почнемо, треба здобути спільну мову, і тому я тут покажу деякі терміни. Наприклад, що є тератоген? Тератоген – це є який-небудь фактор, який може порушити розвиток ембріона або фетуса. Неважно, чи він є фізичний, хімічний, біологічний, оточення, механічний і так далі. Мутаген – це є який-небудь фактор, який змінить інструкції, що написано в генах. Онкоген – це є мутаген, який специфічно піде по дорозі і шляху, щоб проявитися як неоплазія. Гамета – це є клітинка, яка відрізняється від решти, тому що вона може створити
повторення цієї самої людини. І соматична – це є клітинка, яка може ділитись, може створювати сама себе, але не може створювати повного організму. Отже ж, чому ми називаємо, що займаємося популяційною епідеміологією? Тому що мусить бути чисельник і знамельник. Чисельник – це є аномалії, які б вони не були, а знамельник – це є популяція, тобто скільки народилося. Переважно в сфері тератології це є така-то вада на 10 тисяч родів. Це означає, що ми маємо глянути всі роди і всі випадки вадів, а не анекдоти. Діапазон проявлення тератогенів є дуже широкий. І так само діапазон проявлення радіації. Радіація – це тератоген, це є мутаген і це є онкоген. Залежно в якому стадіоні розвитку є цей вплив. Радіація забиває, створює аномалії розвитку, між іншим множенні аномалії або синдроми. Найважніша аномалія – це є розумова відсталість. Вона пізнається часто через те, що існує мікрокефалія. Мікрокефалія також є пов'язана з мікроофтальмологією, тобто мікрофтальмія. Ну, є також всякі вади нервової трубки, тобто спіна біфіда, анецефалія і так далі. Що є популяція? Популяція може бути велика, наприклад, повна країна або регіон держави, або області, або зона області, або район області, або село, родина і так далі. Але воно мусить бути точно описано, щоб не було вагання, хто входить і хто не входить в цю відповідну популяцію. І тут є приклад, що ми звернули найбільшу увагу на Рівненську область, а в області на регіон Полісся, а пізніше поговоримо про деякі села в Полісся. І тут є карта омнімережі в Україні, де ми створили ресурси в цих зонах. Це є центри Omninet, які представляють ресурси технічні, телекомунікаційні, епідеміологічні, і вони всі працюють сумісно з системою охорони здоров'я. Так само і тут. А ці пан Путін нас запросив досить нечемно закрити і покинути ці місця. І чому ми звертаємо увагу на Рівне? Тому що тут є Київ, тут є ця сіра, темна, неприємна хмара, яка піде аж до Швеції, зі Швеції аж до Англії. І ця сіра хмара – це є нуклеїди, радіоактивні нуклеїди, які падають по дорозі через Житомир і так далі, на Полісся в Рівному і частинно на Полісся в Волині. Нам вигідно, бо тут є одна популяція Рівне, але поділена на дві частини. А – засипана Чорнобилем радіоактивності, і Б – де є не засипана, але фактично це одна популяція, одна пошкоджена, одна менше пошкоджена. Ну і тут, як вам видно, і ви всі знаєте, Полісся – це є мокрі землі. Тут є ріка зверху, але є також потоки під землею. І ця земля не може задержати радіонуклідів. Вони не причепляться. Вони дуже швидко виходять з землі до біосфери. Тобто воно входить до рослин, від рослин до звірат, і через рослини і звірат доходить до людей. Крім того, люди п'ють цю воду, дихають димом, дихають порохом і так далі. Що ми зауважуємо? З 2000 року омнімережа
zajmujące populacyjnym monitoring wszystkich wady w rodzinie w Rivnomu. Тобто всі діти, які родяться в Рівному, є оглядені, і ці, що мають якісь порушення розвитку перед родом, є записані в спеціальних регістрах. Тут всі ці діти, які родилися в Рівному, мають щось порушене з розвитком очей. Як ви бачите, є всякі категорії цього порушення, але всі вони є дуже, дуже шкідливі. Що є тератоген, я вам вже сказав, що між тератогенами це який-небудь агент, який може щось таке створити, тобто порушити розвиток цих кінцевих подій, тобто око, між ними є радіація, і що в Полісію на півночі Рівного є засипані території радіацією, і ми знаємо, що радіація має спеціально сильний вплив на розвиток мозгу, і що від мозгу залежить розвиток очей. Отже ж, тоді підноситься питання, чи це щось промовляє, чи це просто можна ігнорувати. Тут є 474 випадки дефектів невральної трубки. Тут є анекефалія, спіна біфіда, і серйозні варіанти – це є краніоракісіс і так далі. Ну що це значить? Чи це епідеміологічно має значення? 196 випадків анекефалії, 278 випадків спіна біфіди. З цих 278 тільки 117 родилися живими, і небаром після роду майже всі померли, 50 з них. Тобто смертельність ці, що родяться живими, є аж 43%. Чи це має щось важне? Чи можна махнути рукою і вдавати, що не існує? Це є справжня епідеміка, тому що частота цих аномалій в Полісі, в Рівному, є найвища в Європі. Переважно дані передаються на підставі області. Але є контраст все ж таки між А, це є засипана північна зона Полісся, і Б, це є жовта зона, де є менше засипане. Тут на 10 тисяч родів є невральна трубка зауважена в 21 випадків, а тут 15. Це є дуже значущий контраст. Але і тут ці частоти є вищі, ніж в Європі, бо в Європі це є частота 10, тобто два рази менше, ніж в Полісію, і наполовину цього, що є в південному, в південній зоні Рівненської області. Ну, то це є епідеміка, ну і що? Ну ж ми знаємо, як це передбачити, як поменшити оцю частоту наполовину, наполовину. І тут також є зависокі, бо це є два рази більше, ніж в Америці. Так що і Європа, і Україна можуть створити обставини, щоб було 5 на 10 тисяч, тобто 4 рази менше тут і 3 рази менше тут. Ну то тоді нам треба подумати, чи це має якесь співвідношення з радіацією. І переважно радіація міряється як оцезієм, і ми вирішили, що найкраще, найбільше безпосередньо це міряти цезієм у вагітних жінок. Ну, 8% жінок, які живуть в Полісію, мають дуже високі позови цезіума, дуже високі. А тут їх є тільки 0,2%. 8%? 0,2%. Чому ж цей контраст, він же збігається з другим контрастом? Тобто частота невральної трубки. Чи це є пов'язане одне з другим?
Це є класичний підхід епідеміологічного дисципліни до такого питання. Це не доказує, що це є пов'язання причина і ефект, але це доказує, що махнути на це рукою – це також не мудро. Тільки треба створити студію, яка специфічно буде розглядати, як це співвідношення функціонує, на підставі чого воно існує. Ну, але крім того, як ми подивимося ще більше детально, не тільки поділимо рівне на дві зони, а подивимося, що діється близько до цих атомових станцій. Тут частота спіна біфіда є ще більша, але цезію нема. Тут, на півдню, є друга зона атомових станцій. Тут спіна біфіда знову ж є підвищена. Це є найвищі частоти в цілому рівному. Вище, ніж тут, ні вище, ніж тут. Але знову ж, цезію нема. Ну, то видно, що тут є якийсь ще додатковий фактор. Крім того, переселенці живуть тут, в цьому регіоні Рівного. Тут знову ж є побільшена спіна біфіда. Тобто з переселенцями щось приїхало, що побільшило частоту спіна біфіду. Це є в Млинів. Але тут цезію знову ж нема. І це є приклад, як епідеміологія показує дорогу, де треба ізучати геном, де треба мати дослідження відповідно на ці гіпотези. Ну і тому ми проводимо всякі дослідження. Одна з цих досліджень ми написали в цьому славному журналі, який нам дозволив багато сторінок, щоб це описати дуже детально. І навіть вони розповсюдили знання через цю фотографію Поліщуків на своїй першій сторінці. Це академічний журнал Асоціації біології людини. Тут можна знайти, що ми зауважуємо, як вони харчуються, як живуть, чим огрівають і так далі, і так далі. Крім того, ми вибрали кріпкі академічні журнали, бо в них стандарт є високий, і нам треба, щоб нам повірили. Це не можна просто надрукувати на якомусь журнальчику по-русски десь в Сибірі. Але це є академічні журнали. Це є журнал Академії педіатрії в Америці. Це є журнал Академії медичної генетики в Європі. Це є журнал Японської асоціації тератології. Ми там видаємо ці винаходи, які є характеристичні в Поліссі, в Рівному. І тут є спис всіх цих журналів. Зауважте, що це є ланка. Як ви хочете відкривати ланки, то підіть до цього адендума чи до суплементу. Там все є і можете читати дуже детально, що в цих статтях є описане. Ну, ви свідомі, що в Україні була епідемія щитовидної залози і що такі діти тратять хірургічно цю щитовидну залозу, і більшість цих пошкоджених є дівчата. Але є певна неприємність. Ці світові організації про здоров'я, тобто Світова організація здоров'я, а ця організація, яка займається промоцією атомової енергії, вони не дуже ентузіастично дивляться на ці находи. Перше всього вони казали, що такого нема, а після того, що та є, ну добре, але це може не є радіація, і викручується. Але дивіться, в Рівному що є? Читайте. 5 випадків. А в 4 областях навкруги Рівного тільки 3. Є колосальна різниця. Епідеміка щитовидної залози існує в Рівному. Чи хочеш, чи не хочеш. Так що не тільки є проблема
z neuralною трубкою. Але також доказує, що радіоактивна йодина також ударила дітей в полісі і ударила дітей в решту Рівного. Ну, то ще додатковий фактор показує пальцем. Ну, але ми ж також є гуманісти. Як це впливає на наших дітей? Як вони дивляться на такі речі? Вони бачать світ як сірий або який розцвітає. Але навіть ця роза є затруєна, бо радіація, вона є довгобіжна. Ці, що є ударені, їх покинули. Програм помагати їм не існує. А там, де є добробут, то вони є несвідомі, що у них також ростуть заражені рози. Що я хочу їм сказати? Що проблема не є зовнішня радіація. Проблема є, що є всередині. Ця жінка дихає і ковтає радіацію, і ця радіація входить в її тіло, і ця радіація оточує цього, що буде родитись. Так що фактично проблема є, як радіація входить всередину тіла і який вплив має на цих ембріонів. Ви знаєте, що це є. Тут є жінка, скажімо, яка родилася перед Чорнобилем, попала в вагітність і родила доньку. Як донька підходить вже до часу родитися, у неї є вже гамети готові, у неї є овосити. І ці овосити є під впливом цю саму радіацію, як впливає на її доньку і як впливає на доньки гамети. Тобто клітинки, які створять внучку цієї жінки. Так що оскільки тут є мутація, ця жінка може терпіти мутації генетичні, хромосомні і так далі. Але вона вже створена, так що у неї вибору навади не існує. Опція є, що вона може тоді терпіти на рак і так далі. Але тут, як ця радіація впливає на її доньку, яка вона носить в животі, вона може мати мікрокефалію, невральні трубки, проблеми, і стерильність і так далі. Але як вона передасть цю мутацію через свій гамет, то її донька або внучка цієї жінки може мати всякі подуги, які є записані в каталогу всяких порушень, генетичних порушень людини. Вона може мати неврофіброматоз, ахондроплазію і всякі інші. Так що бачите, що ефект не є тільки на одне покоління, не тільки на два, а на 3+, тому що мутація є навіки. Мутація не зникне. Мутація буде йти. Так що я повторюю, тут може бути мутація тіла, і може мутація також бути в їх гаметах. То значить, вона може родити цю доньку тепер або за 15 літ пізніше. Як ця мутація піде до доньки, донька буде мати генетичне порушення. Але ця мутація може йти безпосередньо на її доньку, тому що радіація в неї є вже всередині, понад і навкруги матиці, яка впливає на кожну вагітність. Оскільки ця донька має мутацію в своїх гаметах, тобто в овоситі, і вона попаде в вагітність 20 літ після того, як ця вже жінка не має більше дітей, це вже бабця, то ця дитина буде мати тоді генетичне порушення. Я швидко йду, тому що це має бути коротке представлення. Ви можете читати це все, що тут написано, спокійно задержувати рух цього відео, або дивитися на додаток, де є все описано більш детально. Так що зауважте, що нині ці оригінальні жінки, які жили і були фертильні під час
під час Чорнобильської аварії, вони вже є застарі, вони тепер вже не родять дітей. Діти, які родяться в Полісі нині, є ця генерація. А діти цих дітей почнуть родити в 22-му році, аж до десь 2044-му році. Бог знає, де вони будуть. Вони вже можуть бути емігранти в Канаді чи в Австралії. Вони забудуться, що бабця десь мала спотикалася з Чорнобильською радіацією. І таким способом це виглядає, що це спонтанейні проблеми. Ну, це не так. Тут є короткий спис найчастіших питань, поданих нам студентами. Ви можете їх прочитати спокійно, затримати рух показу цього представлення і подумати над тим, оскільки не згоджуєтеся з цими відповідями, то було б дуже цікаво нам, щоб ви нам повідомили і ваші погляди візьмемо під увагу. Щодо мого особистого погляду, тут я подаю вам мої висновки. Також прочитайте спокійно, подумайте над тим, і оскільки ви маєте інші погляди, то поділіться з нами, і ми поділимось про ваші погляди з іншими. Тут є подано коротко мої професійні характеристики. Прочитайте це спокійно також. Я піду далі, але ви можете затримати рух, як бажаєте. Ну, діло є, що тепер? Що і куди може рухатись Омнімережа? Можемо продовжувати, так як є, продовжувати ці самі студії, моніторинг, БАДів і так далі, але факт є, що наші ресурси є обмежені і починають не хватати. Що можемо зробити? Здобувати партнерів. Ну, це вже ми стараємося робити постійно. І для того потрібно розповсюдження про це, що ми вже знаємо, що діється в Полісі і в Рівному. Можемо припинити моніторинг взагалі та дослідження і скоротити наші видатки і працю, і тільки створити депозит, тобто репозиторія всіх даних для майбутніх науковців або тих, що хочуть досліджувати глибше наші обсервації. Тут я також показую вам інші опції, і вони перекреслені, бо ми вже їх маємо під увагою, і ми це вже стараємося здійснювати. Додайтесь до наших зусиль. Контактуйте нас. А тепер пора вам звернути увагу на додатки. Фактично, на два додатки. Один додаток – це є записи, дані, джерела літератури та специфічно активні посилання до наших даних, бо ці ланки, які були подані тут, вони є неактивні, а ланки – подане в додатку, є активне. Крім того, є окремий додаток про історію Omninet. І варто, я думаю, вам познайомитись, як така організація повстала в Україні. З самого початку, в 91-му році, це було п'ятилітнє незалежності України, як Omninet починало розвиватись. Дякую вам
duży. Zobaczcie uwagę.